4 пожежних машини, 3 оперативно-рятувальних, грейдер, гусеничний бульдозер та спецодяг. Це все у середу урочисто вручили пожежникам Полтавщини. Головного управління ДСНС України у Полтавській області. Нова техніка, яка зможе забезпечити належний рівень якості і належний рівень саме допомоги людям, що опинилися в різного роду складних ситуаціях. Держава ставить собі в пріоритет саме забезпечити належне технічне оснащення технікою свої територіальні підрозділи. Рятувальники отримали сучасну техніку від ДСНС України та партнерів з Китаю і Шотландії. Ось, наприклад, ці два велетня з Піднебесної. Навчання по використанню цих машин, до речі, полтавським рятувальникам проводили також фахівці з Китаю. Це бульдозер важкого типу Шанту китайського виробництва. Техніка сучасна, нова і досить потужна. Відповідна техніка застосовується при ліквідації нафтогазових фонтанів. Вона пов'язана з виконанням значних масштабних таких земельних робіт при створенні відповідних котлованів, амбарів, резервуарів для запасу, для аварійного запасу вогнегасних речовин, тобто води. Новенька техніка поповнить гарнізони 5 районів Полтавщини – Пирятинський, Чутівський, Глобинський, Котилевський та Полтавський. За принципом рівномірного розподілу, тобто ми вже отримували такі машини, рівномірний розподіл плюс навантаженість районів на пожежу, тобто ми аналізуємо, де які пожежі, якого класу виникають, тобто де найбільш потрібні такі машини на даний час. Вся техніка вже наступного дня заступить на бойове чергування. Юлія Гаврель, Павло Бардиш, телеканал «Центральний».